казкова історія розвитку виховання чемпіонів та перемоги для Волочиської дитячо-юнацької спортивної школи розпочалася у далекому 1969 році. За цей час із стін місцевої ДЮСША вийшли тисячі загартованих духом та волею до перемоги спортсменів. Один із них – Руслан Шевцов. Чоловік наразі працює тренером із веслування на байдарках та каное. Спроби були важкі, перевертався, купався, не вийшло, але так як колись в мене, мені виховували мої такі бійцівські якості, і я зміг себе опанувати. До сих пір я в збірній команді області. Стати олімпійським чемпіоном мріє Костянтин. Хлопець змалечку пробував свої сили у різних видах спорту. Втім, зупинив свій вибір саме на веслуванні і не прогадав. Вже кілька разів ставав призером різних змагань. Раніше я відвідував секцію гандболу, але так як це був командний вид спорту, мені не дуже сподобалося і вирішив випробувати свої власні сили, тому і прийшов на веслування. На святкування ювілею спортивної школи у місцевому будинку культури зібрався аншлаг. Щороку школу відвідує понад 300 дітей. Тут активно тренують майбутніх зірок спорту з футболу, гандболу, легкої та важкої атлетики, веслування та кікбоксингу. Ми сьогодні дуже маємо потужні результати у веслуванні на байдарках та каної, маємо гарні результати в гандболі, маємо гарні результати в кікбоксингу і важкій атлетиці. Це такі для нас базові види спорту. Директор спортивної школи додає, багато в чому допомогла реформа децентралізації. Ми вже четвертий рік у Волочиській об'єднаній територіальній громаді однозначно покращилось фінансування. Однозначно нам це дало позитивний поштовх. Вагому підтримку для розвитку спорту у Волочиському районі спрямовує народний депутат України Сергій Лабазюк. Небайдужий до нашого виду спорту, і благодійний фонд «Ми поруч». Всі сприяють тільки покращенню матеріально-технічної бази. Розвиток спортивної інфраструктури у роботі Сергія Лабазюка є системним. Тільки у цьому році на спортивний інвентар поїздки на змагання спортсменів до США було витрачено майже 200 тисяч гривень. Всілякими можливостями благодійний фонд намагається підтримати спорт для того, щоб могли якісно працювати тренери в дитячій спортивній школі, виховуючи молоде покоління. Під час урочистостей помічники народного депутата нагородили відзнаками та подарунками ветеранів спорту за їх вклад у розбудову закладу. Натомість спортсмени і тренери переконують, не зупиняться, доки до рідного міста не привезуть олімпійське золото.